Екологічна журналістика водночас цікава і дуже невдячна сфера діяльності. Життєво важливі теми захисту навколишнього середовища, як правило, не викликають сумніву, але реакція на ентузіазм журналіста у вирішенні певної проблеми, навіть при наявності бурхливого відгуку у суспільстві, часто не має потрібного продовження. Про позитивний досвід німецьких колег у піднятті екологічних питань до політичного рівня – далі у сюжеті. Екологічна свідомість німецького суспільства, як з'ясувалось, має глибоке коріння. Про охорону навколишнього середовища в країні дбали ще у першій половині минулого століття. Сьогоднішня Німеччина – це відмова від ядерної енергетики, стрімкий перехід до альтернативних видів палива у сфері транспорту, високий рівень очищення водних ресурсів. Все це – результат активності місцевих громад, відповідного виховання вже декількох поколінь та активної роботи засобів масової інформації. Ми знаходимося сьогодні на рівні, який дозволяє вести дебати про спосіб життя, який є нейтральним по відношенню до клімату на планеті. Це стосується транспорту, їжі, споживання товарів, житла, будівництва. Читачами нашого інформаційного порталу є депутати різного рівня, науковці, суспільно-активні громадяни, представники громадських об'єднань. Всі вони виконують роль мультиплікаторів у донесенні до широкого загалу проблем зміни клімату. Знайомство з роботою порталу «Рятівник клімату» відбулося в рамках насиченої програми семінару, організованого Молдова-інститутом міста Лейпциг для журналістів України, Грузії, Росії, Молдови та Вірменії. Концепція програми передбачала численні зустрічі з фахівцями екологічної сфери. Своїм завданням ми бачили надати повну інформацію для висвітлення тем захисту навколишнього середовища в Німеччині. Крім того, ми хотіли об'єднати в мережу журналістів різних країн, які вважають екологічну тематику пріоритетною. В своїй роботі вони зможуть отримувати потрібну інформацію безпосередньо від відповідних фахівців або від німецьких колег. Тема атомної енергетики і не лише у своїй країні вважається однією з найважливіших. Денна газета Берліну, до прикладу, цілий випуск присвятила 30-річчю Чорнобильської трагедії. Ми висвітлювали різні аспекти цієї теми, виїжджали на місце, друкували матеріали експертів з України, цілу низку статей про атомну енергетику взагалі, про вихід Німеччини з числа держав, які використовують ядерне паливо. Йшлося про чорнобильські ініціативи сьогодні. Важливою для нас є співпраця з українськими журналістами, які надають нам свої матеріали з цієї теми. Та інформація, ті зустрічі, які тут відбулися, і їх обсяг, і, скажімо, наповненість дійсно корисними якимись речами, практичними при цьому, вони перевершили всі мої можливі навіть уявлення про те, як може бути організований такий захід. Під час зустрічі з представниками місцевого політикуму учасниками семінару було задано чимало критичних питань. Йшлося і про вирубку карпатських лісів та вивезення німецькими бізнесменами ділової деревини під виглядом дров. Це група критично налаштованих журналістів. Зрозуміло, вони не мають ставити загальні питання. Вони наполягають на конкретних відповідях, адже є центральною складовою відкритого, критично налаштованого суспільства. Це єдиний важіль впливу. Мені сподобалось, що учасники семінару розуміють, що багато треба зробити не лише в їхніх країнах. В Німеччині державні органи також мають звертати увагу на діяльність своїх бізнесменів. Тема екології невід'ємна від поняття гідності. В центрі Берліна біля відомого за фільмом «Міст» блокпосту Чарлі на будинку прикріплений величезний прапор України. Він не лише звернення до відомого політика, а й нагадування нам – гідність починається з тебе і з твого ставлення до природи.